рекомендується м'ясні такі кавалки, де м'ясо ціле і немає там жиру чи прожилок, чи якихось інших там зайвих частин, нарізати великими крупними кусками і пропустити через 8-мм отвори, через ситко 8-мм, для того, щоб збереглася ця текстура м'яса. Чесник пророслий, бажано видалити цю зелену ось, тому що вона, по-перше, гіпертонікам шкодить, піднімає тиск, а по-друге, дуже гірчить, коли з нею приготуєш, псує смак. Добре відбити фарш. Якщо буде повітря в ньому, це не добре. Повітря в фарші – це, власне, якби це основа для гниття. Якщо кавалок котлети твої вже вимішані, тримається на руці не менше 15 секунд і не падає в миску назад, значить вимішано добре. Ми його відбили, накрили, можна плівкою, якщо краще, і хоча б на півгодини. Сильно буде кипіти, то перевариться ковбаса, вийде вся волога з неї, і жир витопиться, і можуть луснути ковбаси. Вона може постояти до завтра і буде ідеальна для споживання. Але навіть вже через 2 години цитринка дасть свої ефірні масла в цей напій, буде прекрасний додаток до ковбаски.